В народі кажуть, закон як дишло, куди повернеш, туди й вийшло. Саме ця приказка згадується через конфлікт, який виник в місті Вознесенськ між міською і районною владами. Там депутати районної ради навідріз відмовились виділяти частину коштів на оплату комунальних платежів центральній районній лікарні. Сталося це через певну колізію, адже лікарня ще з 90-х років є комунальною власністю міста Вознесенськ. Втім, весь цей час продовжує виконувати функції районної лікарні і обслуговувати жителів усього Вознесенського району. Там не відмовляють допомозі жодному селянину. Тож вважають за справедливе, що і утримувати лікарню повинні усі громади, жителі яких користуються послугами цього медзакладу. Та депутати районної ради з такою точкою зору не згодні і готові виділяти кошти на будь-що інше, тільки не на комунальні платежі. Чому і як виходити з цього конфлікту, який ставить під загрозу подачу тепла у лікарню і створення комфортних умов для пацієнтів? Про все це сьогодні в програмі. Ми вас не запрошували, тому ми надаємо ті, хто запрошували. Можна слово говорити всім присутнім, лише запрошуємо. Я не буду заручниками. Так, ситуація є. Шановні депутати, обговорення закінчимо. Закінчимо. Шановні депутати, обговорення закінчили. Ставлю, значить, шановні депутати, будь ласка, ведіть себе як ті люди, які прийшли, подивіться на нашу сесію. Ми не запрошували нікого більше. Іван Арсеньович, ви всі відсутні, а ми тільки ми виставити. За царем себе визнаміли, Іван Арсеньович. Ви ж не в КПСС. Це так представники Вознесенської міської ради та медпрацівники Вознесенської центральної районної лікарні намагалися утримати слово на сесії Вознесенської районної ради. Та слухати їх там не хотіли. Конфлікт розгорівся навколо фінансування Вознесенської центральної районної лікарні. Історично сталося так, що ця лікарня є міською комунальною власністю, але обслуговує вона весь район. На сьогодні це місто Вознесенськ, три новостворені об'єднані територіальні громади, а також декілька сіл, які поки що не створили ОТГ, і медичне обслуговування яких знаходиться в управлінні Вознесенської райради. Районна лікарня. Ми за нами закріплена і ми обслуговуємо жителів міста Вознесенська і Вознесенського району. Вона для нас, для медичних працівників, немає різниці. Загалом це майже 35 тисяч жителів Вознесенська і ще 30 тисяч жителів навколишніх сіл. Всі ці громади отримують від держави так звану медичну субвенцію, частину якої спрямовують і до Вознесенської центральної районної лікарні. Державна субвенція розподіляється на кожного прописаного мешканця міста, району, ОТГ і так далі. Деякі суми. Попадає на бюджет місцевих рад, району, міста. Пропорційно 60-40 у нас, а можна і більше, розподіляється між первинною медико-санітарною допомогою, яка окреме юридичне лице у нас є і міська, центр ПМСД і районний центр ПМСД. От вони 40% собі забирають. Да. Район собі, місто собі. 60% передаються на вторинку. Це ми. Це спеціалізована медична допомога, яка представлена вузькими спеціалістами, стаціонаром і всіми там допоміжними службами. Та ця державна субвенція спрямована лише на виплату заробітної плати медпрацівникам, а от оплату енергоносіїв та інших комунальних послуг повністю покладена на місцеві бюджети. Потреби на ці видатки для Вознесенської лікарні складають кілька мільйонів гривень на рік і є досить суттєвим навантаженням на бюджет міста Вознесенськ. Тож там порахували і вирішили, що якщо Вознесенська ЦРЛ є єдиним в районі медзакладом другої ланки, то цілком справедливо, що і утримувати лікарню мають усі громади, мешканці яких користуються її послугами. Я працюю другий рік головним лікарем. Я другий рік звертаюсь у всі громади, які обслуговуються та закріплені за Вознесенської центральної районної лікарні, хоча ми на балансі міста. Але у нас є договори, згідно яких у нас обслуговуються жителі Вознесенського району та міста Вознесенська. У нас є щороку близько 5 мільйонів, у цьому році близько 5 мільйонів потреба коштів на енергоносії. Ми прорахували, згідно мешканців окремої ОТГ, району, міста, і подали свої розрахунки відповідній адміністрації. Та якщо державні субвенції на виплату заробітної плати лікарям усі вони перераховують без проблем, то навколо оплати комунальних послуг виникла справжня війна між колективом лікарні та районним депутатським корпусом. Всі три ОТГ виділили кошти. Вони зрозуміли. Вони сказали, так, я зараз виділяю 50%. В жовтні, як одна із, така як Прибужанська, виділяємо ще.
50%. Буська-Таборівська виділила сразу всі 100%. Олександрівська неділю, тиждень тому виділила перші 100 тисяч. Тяжко їм. Ми знаємо їх бюджети, ми слідкуємо все, спілкуємося, але вони знають, що їх виборці, їх громада звертаються до Винсенської районної лікарні і вони рішенням сесії виділяють ці кошти, хоча вони могли б також їх перенаправити на більш там, те, що нагальне в їх громаді знаходиться. Окрім тих сіл, які ще підпорядковані Винсенської районної державної адміністрації, от, у них також є ці розрахунки. Розрахунки прийняті їми, перевірені, тобто зауважень щодо розрахунків немає. Згідно розрахунків медиків, районний бюджет мав би перерахувати їм близько 750 тисяч гривень. Керівництво лікарні звернулося до районних депутатів з проханням виділити 370 тисяч. Це 50% від необхідної суми. Відповідний запит подали до райдержадміністрації. Вже навіть бачили проєкт рішення по цьому питанню, підготовлений районним фінансовим управлінням, який мав би розглядатись на сесії райради. Та за кілька день стало відомо, що голова районної ради Іван Бурдін це питання на сесію не виніс. Тоді головний лікар вирішив особисто прийти на засідання і спробувати переконати депутатів. Цього разу ми дізналися, що це рішення буде знято. І ми вирішили, що так більше не може бути. Запросили телебачення наше місцеве. Я взяв собі колектив. Я колективу вранці доповів це. Ви сказали, ми хочемо це почути. Всі, хто були вільні від праці, пішли зі мною. Вимагати отримати слово головному лікарю довелося чи не силою, але врешті-решт він все-таки вийшов до трибуни. Цілий рік ми звертаємося до районної державної адміністрації, але не відповідь, не винесення на сесії, не запрошення на постійні депутатські комісії, членів яких я всіх особисто знаю. Не запрошують, на сесії не запрошують. Хоча це питання заробітної плати медичних працівників. Я хочу, щоб присутні тут члени колективу знали, як будуть сьогодні голосувати депутати. Тому прошу це питання винести на сесію. Ви маєте право прервати сесію, розглянути це питання на постійній комісії і винести це питання на сесію. Принципова позиція голови районної ради нам не зрозуміла. Та попри усі доводи, депутати медиків так і не почули і запропонували так зване альтернативне рішення. Замість коштів на оплату комунальних послуг виділити лікарні таку ж суму, але на придбання мамографа. Спрямувати дані кошти на укріплення матеріально-технічної бази Винсенської центральної районної лікарні, придбання діагностичного обладнання, вони кажуть про названня просто придбання діагностичного обладнання. Так? І на президії ми ще приділили. Ми у вас просили діагностичне обладнання, щоб ви виносите це питання. Почекайте, я ж ще голова. Манікулятор. Голова не хочу медицинських работников, тих, которым надо. Как нам обслуживать эти жители? Как нам обслуживать жителей района? Жители района, когда вы не даете дело, мы будем их всех посылать к вам. Звернутися до керівників об'єднаних територіальних громад, вони виділили сільських голів для виділення коштів на придбання от цієї апаратури. Діагностичний апарат. Ми залишаємо кошти в повному обсязі, які запропонувала районна державна адміністрація. Ми тільки хочемо, депутати хочуть, а не тільки Бурдін, як сказав головний лікар, для того, щоб ми гроші направляли на апаратуру, яка буде лікувати наших людей сільських, а не для укріплення бюджету міста Вознесенська. Прошу голосувати. Працівники мої шоковані від такого відношення. Ми були шоковані від рішення депутатів. Жоден з них не піднявся і не сказав, що це неправильно. Вони ставлять під загрозу початок опалювального періоду в нашій лікарні. Я вважаю, що реакція зі сторони депутатів району негативна і неправильна. Вони повинні були підтримати лікарню. Я понимаю, что, может быть, глава района может поехать и лечиться в Киеве, в Николаеве, в Одессе или где-то еще в другом городе, то жители района могут приехать только сюда, потому что финансирование поехать где-то в отдаленную больницу им не позволяет.
И поэтому то, что депутаты района проголосовали против, это неправильно. Они должны бороться за своих жителей района и должны делать так, чтобы им было здесь комфортно, потому что наша больница считается одной из лучших Николаевской области. Я был на сессии, возмущен был я и так, все наши медицинские работники, которые присутствовали, и после сессии, просто таким отношением, ну, антилюдским к работникам здравоохранения наш. Головний лікар Вознесенської районної лікарні Володимир Красьоха каже, таке рішення районних депутатів – це повна профанація. Адже скористатися цими грошима лікарня все одно не зможе. Бо перш ніж купувати будь-яке обладнання, вони зобов'язані закрити усі борги по так званим захищеним статтям – це зарплати та енергоносії. Тому і просять у депутатів гроші саме на комунальні послуги. Ми дізналися, що винесено рішення, ну, з їхнього боку, як вони вважають, альтернативу. Тобто ми вам не виділяємо на те, що ви хочете, але виділимо на який-то апарат, який вони навіть не знають назву, який ми не просили у них. І я не маю, як головний лікар, юридичного права його просити, якщо я не закрив захищені статті – заробітну плату, енергоносії. Справа в тому, що, дивіться, це вже другий транш району на подібні речі. Перший транш вони надали на лікарню, там, здається, 90 тисяч гривень, з цільовим призначенням передати ці кошти на первинну ланку міста для соляної кімнати. Це теж потрібно. Але якщо в нас немає коштів для того, щоб були умови комфортні для тих, хто народив дитинку, на тепло, на освітлення, на якісне забезпечення водою, про яку соляну кімнату. Фактично лікарня – це бездонна діжка. Туди потрібно мільйони коштів на розвиток і на, ну, матеріальні речі, на обладнання відповідно, воно дуже дороге. Але є певні стандарти мінімальні, які ми повинні забезпечити спочатку, а потім вже говорити про щось інше. Медики переконані, такі рішення районних депутатів – це результат впливу голови районної ради Івана Бурдіна. Нібито саме він робить усе можливе, аби головного лікаря не запрошували на постійні депутатські комісії і не давали йому можливості обґрунтувати свої вимоги. Тож, свої рішення депутати райради приймають, не маючи повної інформації ані про стан лікарні, ані про розрахунки медиків. Чому так відбувається, ніхто збагнути не може. Кажуть, можливо, це якесь політичне замовлення, адже до Революції Гідності Іван Бурдін був активним членом партії регіонів. Припускають навіть, що це якісь давні ревнощі та обурення, адже до 93-го року лікарня належала району і ще за радянських часів будувалася силами усього Вознесенського району, а от тепер вона – власність міста. Сам Іван Бурдін, звичайно, всі ці звинувачення відкидає, називає їх нісенітницею і переконує, що діє виключно в межах закону. Голову Вознесенської районної ради Івана Бурдіна знаходимо в його робочому кабінеті. Добрий день. Добрий день. Канал Миколаїв, Ірина Зинька. Чого сидіть? А ви так. Як? Ми до вас з питаннями. З питаннями? Так, да, так. Да. Щодо лікарні. Відразу питаємо, чому райрада відмовляється надати районній лікарні частину коштів на оплату комунальних послуг. Іван Бурдін відповідає, бо лікарня є комунальною власністю міста, тож район її утримувати не зобов'язаний. Вони повинні виділити навіть не 10, навіть не 10% тої суми, яка... Вони повинні повністю обслуговувати центральну районну лікарню, яка є комунальною установою. Але все ж таки, якщо брати до уваги, що в цій комунальній власності міста, в принципі, обслуговують чималу кількість сільського населення. Звичайно. Ми в області обслуговуємося в власних лікарнях. Ну, ми ж за комунальні послуги не платимо. Нас іноді направляють в Київ на лікарню. Ну, ми ж комунальні послуги не платимо з місцевого бюджету. Платять то, в чиїй власності знаходиться. І голова районної ради, і міський голова Вознесенська в цьому конфлікті посилаються до бюджетного кодексу, але читають його усі по-різному. Ми написали лист Міністерству фінансів для того, щоб надати нам пояснення. Ну, районна державна адміністрація звернулася в Міністерство фінансів. Я копію взяв до себе цього листа, і там чітко написано, що в 2017 році державний бюджет України
не надав додаткову дотацію містам обласного підпорядкування в зв'язку з тим, що податкова реформа їх забезпечила достатньо для того, щоб розрахуватися і за електроенергію, і за воду, і за тепло, і за все. Як би комунальні та... послуги – це забота, забота тих, у кого комунальна власність. Комунальні послуги. В бюджетному кодексі записано, що утримання лікарні за рахунок громад, які вона обслуговує. А тепер кожен читає по-своєму. Бурдін читає, що це за рахунок того, кому вона належить. Ми читаємо, що це за рахунок тих, кого вона обслуговує. Навіть якщо це чітко законом не визначено, а написано, що громади утримують даний навчальний заклад, то це лікувальні заклади, дякую, то це вже є підставою для мотивованих в позитивному напрямку керівників спільно думати, як утримувати цю лікарню. Втім, голова райради непохитний, впевнений, депутати прийняли вірне рішення. Ми не відмовили лікарні наші кошти. Районна державна адміністрація запропонувала виділити 377 тисяч. Ми цю цифру залишили, ми не змінили. Тільки ж, знаєте що? Депутати районної ради рішили, давайте ми ці кошти виділимо на придбання діагностичної апаратури. Навіть якщо б я просив би на апарат, я просив би на інший. Тому що є нагальна проблема з дихальної апаратури, в сучасному експертному класі, УЗД обладнання і так далі. А це звідки вони взяли це обладнання, яке вони не могли виговорити, я не знаю. Тим паче, що воно стоїть в 10 разів більше. Тобто ці кошти, ми знаємо, що місто буде виділяти мені на енергоносії і на заробітну плату, вони просто повернуться туди. Тобто це виділили кошти, які повернуться. Найпростіший дихальний апарат, який потрібен в реанімації, 800 тисяч гривень. Тобто зараз нам виділить район 370 тисяч гривень. Мало того, що ми 12 чи 11 мільйонів потратили на утримання, ми повинні ще 400 тисяч доплатити, бо вони ж повернуться ці кошти назад. Нащо виділяти мертві кошти, які будуть просто лежати на балансі лікарні, вона з ними не зможе скористатися, тому що це не повна сума, її не можна. А ми вже не можемо додати, нам хоча б витратити, вистачило коштів на утримання лікарні. Міський голова каже, не розуміє, чому районна рада, маючи ці кошти, не хоче зрозуміти проблеми лікарні і виділити їх на те, що зараз вкрай необхідно. У мене просто немає аргументів, щоб пояснити такі дії, крім того, як шкода. Цього року з бюджету міста Вознесенськ на розвиток центральної районної лікарні вже виділили майже 12 мільйонів гривень. Тож сподівалися, що районна влада допоможе хоча б частково покрити витрати на комунальні послуги. Вознесенськ як місто буде тягнути лікарню. Але одна справа, коли ти утримуєш цей заклад через силу, оскільки держава фінансує виключно заробітну плату, і те, що нам передав район, це він зобов'язаний був передати беззаперечно зобов'язаний по закону передати частку державної субвенції на зарплату тільки лікарям. А 12 мільйонів гривень на утримання – це повністю на плечах міста Вознесенська. Місто нам додає на медикаменти, на продукти харчування, паливно-мастильні матеріали, енергоносії, які забирають, як я говорив, 5 мільйонів займають в бюджеті. Та капітальні, навіть капітальні видатки виділяють, як співфінансування проєктів і так далі, задля покращення якості медичної допомоги. Тому місто вже 11 мільйонів виділило. Попри усі фінансові труднощі, тут намагаються утримувати лікарню на високому рівні. Адже саме Вознесенське ЦРЛ має стати центром нового госпітального округу. На ремонт і модернізацію тут активно залучають і позабюджетні кошти, знаходять інвесторів, виграють європейські грантові програми. 3 роки тому тут відкрили нове дитяче діагностичне відділення. Відділення оновлено за рахунок пожертв громади з усилями небайдужих людей з любов'ю до дітей. Зробили розрахунки, що десь в середньому 14-15 дітей у нас лежить. Відділення зробили на 15-15 ліжок. Кошти збирали активні, я хотів би, щоб їх побачили, активні жінки, підприємці, депутати, які бігали по підприємствам.
деякі підприємства дневну заробітну плату перечислили, як воїнська частина, як лікарня. Ми взяли один дневний заробіток, там по тим часам було 40 тисяч, взяли і перечислили. І так далі. Збирали-збирали і по тим часам зібрали до мільйону. Тут для кожної хворої дитини обладнані окремі бокси з усіма зручностями, а на стінах веселі малюнки та надписи. Двохмісний ізолятор з окремим виходом на вулицю, так як тут в основному заразні у нас хворі, окремий санвузол, в придбаннику раковина, маски, де зрощені. Ну, в основному лежать вітрянка, заразні. Дуже гарні умови, як на мене. Ну, не у всіх лікарнях, навіть обласного рівня, є такі відділення. А кілька тижнів тому в лікарні відкрилося нове пологове відділення. Кошти на його відбудову почали збирати півтора роки тому. Для цього влаштували благодійну джинсову вечірку. І саме на ній, завдяки небайдужим вознесенцям, вдалося назбирати перші 200 тисяч гривень на ремонт. Решту коштів додали з міського бюджету і спільними зусиллями створили такі умови, які можуть позаздрити і обласні лікарні. Ліжко з пультом. Тут можна і вниз, і вгору. Ось. І піднімається. Це зробити зручно, так? Да? Так. Угу. І от пеленальний столик для дитини дуже зручний. Угу. Десь такий, так? Да? Так, і кроватка. Ну, всі умови, те, що як треба. 20-річна Аліна – одна з перших породіль. Тут у неї народився первісток. Чудовий міцний хлопчик, 52 сантиметри зросту і вагою 3 кілограми 250 грамів. Назвати синочка матуся вирішила Ярославом. Жінка каже, коли їхала народжувати, навіть не очікувала, що потрапить у такі умови. Дуже добре, як наче потрапила в інший світ. І лікарі тут дуже добрі, да, дуже подобається тут. Все безкоштовно. Нічого? Ні, нічого взагалі. А зараз в лікарні працюють над впровадженням енергозберігаючих технологій. Ми в тому році перекрили дах, я вам зараз покажу, дах педіатричного відділення, дві будівлі, педіатрична будівля і поліклініки, в якому зараз знаходимося, виграли ми проєкт Європейського Союзу на 802 тисячі, є співфінансування міста, зниження енергоспоживання в будівлях лікарні. Їх перевіряли термодатчиками, всіми, вони самі енергозатратні. Тому заміна покрівель. На поліклініці ми вже бачимо економію коштів, ми будемо змінювати на мембранну кришу сучасну. В педіатрії ми вже її замінили. Ми вже підписаний договор, також через Прозоро виграний проєкт на заміну всі системи опалення в двох будівель. Тобто вона вже забита, вона вже не функціонує так, як треба. Ми зараз будемо на 5 там, з лишніми мільйонів міняти систему опалення з тепловими насосами, з сучасними технологіями, з регулюровкою по кабінетам, термодатчиками. Але попри всі ці зусилля, відверте протистояння районної ради загрожує повноцінному функціонуванню лікарні і створенню комфортних умов для пацієнтів. Адже якщо грошей не вистачить на оплату усіх комунальних послуг, то медичний заклад може залишитися взимку без опалення. Нам не зрозуміло відношення. Звідки воно? Чому таке відношення? Ми не повинні бути залежні від відносин керівників вище нас. Це ми чекаємо від голови районної державної адміністрації, від голови районної ради, якогось державницького підходу до вирішення питань, а не особисті амбіції, які-то обіди 80-х років, 90-х років, коли що, колись лікарню встроїв район, а потім місто його забрало. Яке це має значення? Ми живемо сьогоднішнім днем, у нас є договір, у нас є обслуговуються наші люди, це всі наші люди. Це все робиться для наших людей. Я дякую міському голові, його команді, депутатам міської ради, які не кинуть нас на призволяще. Ми це знаємо. Тим паче, що я сказав, що нам близько 11 мільйонів вже виділила міська рада. Тому ці 300 з чим-то тисяч – це не ті кошти, які… але їм тяжко. Їм тяжко, їм на кінець року у них цих коштів вже практично немає. От. Але якби ці кошти виділились туди, коли треба, то можна було б заплатити там за ці місяці опалення та там, де у нас ці статті не забиті. Тому це ставить під загрозу опалювальний період. Обурення цією ситуацією вже висловив народний депутат України Андрій Вадатурський. Каже, такі дії районного депутатського корпусу гальмують реформи і загрожують існуванню лікарні. Таке зневажливе ставлення районної ради в тому плані, що
ми вас не будемо фінансувати. Ну, я думаю, що просто дратує людей. Замість того, щоб вирішити будь-яке питання, там, ну, накалюють обстановку. Я вважаю, що депутатам місцевим потрібно просто зробити висновки і негайно вирішити питання. А якщо ми будемо зараз ділити, то ну, взагалі ми втратимо те, що ще ледве дихає. Помічник народного депутата Андрія Вадатурського Ерік Григорян вже звернувся з офіційним запитом до голови Вознесенської районної ради Івана Бурдіна, від якого вимагає зібрати позачергову сесію і все ж таки виділити кошти лікарні на оплату енергоносіїв. Та голова районної ради з цього приводу відмовчується. Не дійшло поки що жодної копійки на рахунки центральної районної лікарні на обіцяний депутатами мамограф. Та медики кажуть, попри таку позицію районних депутатів, вони не відмовляли і не відмовлятимуть в медичній допомозі жодному жителю Вознесенського району. Адже, на відміну від райради, не розділяють людей на своїх та чужих.